Дослідники та науковці говорили про тисячолітню історію Чорнобиля, про експедиції з зараженими селами, про внесок у вивчення історії репресованим науковцем Дмитруком та про заушанську шляхту. І це лише перші 2 години заходу, який проходив у конференц-залі Коростенського палацу культури. Ми сьогодні зібралися тут, щоб переважно поговорити про результати наукових досліджень, які проводив наш науковий центр протягом 2023-2024 років. Але не лише це, в нас є і інші доповіді. Я сподіваюся, що ці доповіді будуть для вас цікаві. Всеукраїнська науково-практична конференція відбулась 28 листопада. Організатори – Державне агентство України з управління зоною відчуження та Державний науковий центр захисту культурної спадщини від техногенних катастроф. А тема – історико-культурна спадщина Коростенщини, дослідження, збереження, популяризація. Перший доповідач – Ростислав Омеляшко з міста Київ, заслужений працівник культури України, ініціатор створення Державного наукового центру захисту культурної спадщини – від техногенних катастроф. Це, до речі, слайд з нашої експедиції в Чорнобильській зоні. Будівля кінця 18 століття. Вона вже тоді розвалювалася, і ми не могли нічого зробити. Витягли з волока, дуже цікавого різьбленого. Він зараз у нас там в Чорнобилі, в фондосховищі музейному знаходиться. І це 99-й рік. Наступний слайд. А це та сама будівля 2013 року. За словами доповідача, з 1994 року науковцями досліджено близько 700 автентичних поліських сіл. Участь в експедиціях брали представники з різних міст України. З 1995 року до 2005 долучалась Іліна Костенко. Загалом території вивчались за різноманітними напрямками. Це і народне будівництво, і промисл, і ремесла, і традиційні засоби пересування, одяг народний, їжа, харчування, звичаєве право, народні вірування, календар. Ну, оце отой спектр, коли виїжджала комплексна експедиція у складі 25-30 чоловік, вона охоплювала отой весь масив інформації. І, звичайно, що кожна експедиція привозила кілька тисяч фотографій, кілька сотень годин аудіозаписів, відеозаписів і, звичайно, пам'яток культури. Щодо вивчення Коростенського району, цим займались з 90-х років. У 1996 році було обстежено села Обіходи, Каленське, Корма, Мелені, Злобичі, Граби, Шершні, Сарновичі, Великий ліс, Мединівка. За рік до цього експедиція завітала у село Дідковичі. Невдалий був той заїзд, тому що тодішній голова колгоспу там такий був, який намагався розбити нам нашу камеру. Отак закінчилася ця перша зустріч із Коростенським районом. Але люди, якими ми працювали, поліщуки, це прекрасні люди. І я вам скажу, що я на Полтавщині бачив дуже гарних людей, але тут я побачив дійсно оту глибинну слов'янську душу. У 2023 та 2024 команда дослідників також працювала, але в умовах війни та скороченого бюджету. Тим не менш результативно. У нас вийшло повноцінне комплексне дослідження за 20 тематичними напрямками. За всі роки ми обстежили фактично 30 населених пунктів Коростенського району. Наступною доповідала коростенка Галина Білоусова, співробітниця Коростенського краєзнавчого музею. Вона розповіла про дослідника традиційної народної культури краю Никонора Дмитрука, якого у радянські часи було репресовано, а ім'я забуто. Хоча внесок цієї постаті у розвиток музеєзнавства та етнографії був величезним. І тільки в 90-х роках колективом Житомирського краєзнавчого музею, до цього була дотична Гарбузова і нині покійні, до речі, Костриця, були зроблені деякі пошукові роботи в архівах музею для того, щоб дослідити спадщину. Никонор Дмитрук народився на Житомирщині, отримав педагогічну освіту. Під впливом етнографа Василя Кравченка почав займатися пошуковою роботою. Вивчає різні ремесла на Поліссі. В цей час при Академії наук України створюється етнографічна комісія.
І от з 1925 року Никанор Костівич співпрацює з цією комісією. Та отримує завдання дослідити село, яке вже згадував попередній доповідач, мова про Дідковичі. Це село дуже цікаве. По-перше, воно старовинне. Перші згадки – це 16 століття. Село заможне, село шляхетське – це село, де були розвинені, не знало панщини, розвинені дуже були різні ремесла, народні промисли, цікаво своїм фольклором, діалектичними особливостями. Щоб достеменно дослідити це село, Никанор Дмитрук разом з дружиною переїхав у Дідковичі та влаштувався у місцеву школу. При ній створили краєзнавчий гурток, який налічував майже 30 учнів і зацікавлених дорослих. Одні займалися збором експонатів, а інші досліджували фольклор краю. Схема монографічного вивчення села складалась з багатьох пунктів, а саме… Мистецтво, одяг, прикраси, зачісування, сільська косметика, звичаї, обряди, вірування, народний календар, народна медицина, дитяче життя, родинний побут, мова, фольклор, звичаєве право, кооперація, установи та організації села, новий побут, громадське життя села, дитячий рух. Через багато десятиліть стараннями уродженця села Дідковичі, підприємця Володимира Лук'яненко, дослідження репресованого краєзнавця Никанора Дмитрука були надруковані. Було видано ось таку невеличку книжечку «Монографічне вивчення села Дідковичі на Волинському Поліссі». Наступна доповідь викликала бурхливу реакцію слухачів, оскільки мова йшла про коростенську шляхту. Про своєрідний прошарок населення України 14-18 століть розповідав краєзнавець Володимир Лукашенко. В його доповіді розглядається 12 родів. До речі, балькевичі офіційно стали ходаковськими у 1576 році за підтвердженням грамоти польського короля Стефана Баторія, виданим їм у Варшаві. З тих пор його потомки усвоїли себе названня ходаковських, називаючись, впрочем, довге время балькевичі ходаковськими. У своїй доповіді Володимир Лукашенко посилається на давні документи минулих століть, розповідає історію необхідності в той час підтвердження шляхетського походження та факти втрати привілеїв. Таких шляхетів влучно описав генерал-губернатор Волинського губернії Маслов, який в доповідній записці Миколі Першому писав: «На Волині є много бідних шляхтичей, які, в отличие від остальних, живуть цілими селами, які називаються околицями і не відрізняються від крестьян ні ментальністю, ні способом житті, не платять налогу, не підлежать государственной службі, пользуются дворянськими привілеями. Эти люди говорять по-малоросійськи, однак, несмотря на бідність, живуть достойно і чесно». Тобто, бачимо, це дійсно своєрідний випадок в історії, коли з 1370 року по 1900 рік існувало вільне населення у державах, ну, особливо Польща і Росія, які були, будемо сказати, для них це взагалі було, але вони протрималися стільки років. Всеукраїнська наукова конференція тривала протягом цілого дня. Серед доповідачів також були зазначені дослідники з міст Рівне, Луцьк, Львів, Кропивницький та найбільше зі столиці.